Росіяни шукають винних у знищенні Мінська та Ростова-на-Дону. Удари по десантному кораблю та підводному човну на території Севастопольського морського заводу, на думку окупантів, коригували місцеві жителі. Про це в коментарі телеканалу АТР розповів севастопольський активіст та правозахисник Олег Софіаник. Він уточнив, що ФСБ і Центр протидії екстремізму обшукали оселю його товариша Ігоря Іващенка. Вдерлися ще до кількох людей, які просять не розголошувати свої імена. Це люди з проукраїнської позиції, но они ничем не занимались, они даже не писали в соцсетях, они не были там блогерами какими-то, они просто ждали, когда придет Украина. Мои друзья, там, мои знакомые хорошие, они, видимо, все это отслеживают, все это прослушивают, и уже пришли уже к таким людям, которые просто, кажется, в душе были за Украину, ну, где-то публично, может, высказывались. Куратором так званих українських коригувальників росіяни назвали плавця-марафонця та дисидента Олега Софіаника. Про це він дізнався від товаришів, до яких приходили з обшуками. Під час облави російські силовики прямо казали, що прийшли саме через телефонні розмови з Софіаником. При цьому колишні сусіди стверджують, що Олега Софіаника, який ще кілька років тому вимушено виїхав з Криму, бачили на вулицях Севастополя. Він припускає, що російським силовикам була потрібна медійна особистість, щоб розпочати хвилю обшуків і, можливо, затримань у справі про ракетний удар по Севморзаводу. Они заточены на работу там с диссидентами антипутинскими, с блогерами, с людьми, кто пишет в соцсетях что-то. А вот когда серьезный противник, когда вот там украинская разведка работает, там серьезные люди уже оказывают вооруженное сопротивление, они этого не могут делать. Поэтому им нужно показать видимость работы своей, что они действуют. Такі полювання на відьом російські силовики влаштовують чи не після кожного вибуху на складах боєприпасів чи залізниці. Цього разу ставки вищі, бо йдеться про спалений Мінськ, третій десантний корабель, виведений з ладу на Чорному морі, а також сучасний носій цінних ракет «Калібр» Ростов-на-Дону. Вочевидь, йдеться про нову хвилю облав і затримань. Абсурдних ще й тому, що в коригуванні ракетних ударів по Севморзаводу зізнались українські оператори сил спеціальних операцій. Облава за коментарі в соціальних мережах. До жителя Феодосії вдерлися кілька камуфльованих силовиків з Центру протидії екстремізму. Вони прийшли за доносом місцевого стукача та колаборанта Олександра Таліпова. Як стверджують окупанти, бранець з прізвищем Борисенко буцімто закликав наносити удари по Керченському мосту, чекав звільнення Криму та нестерпне для росіян. Ображав їхнього ватажка Владіміра Путіна. Невдовзі під тиском силовиків затриманого змусили записати вибачення. Чи йдеться про кримінальне переслідування, поки невідомо. Глобальну радіонавігаційну систему окупантів у Криму змальовують партизани АТЕШ. За даними одного з агентів руху, в селі Гірка Бахчисарайського району російські окупанти розгорнули радіонавігаційну систему «Чайка», яка може визначити координати літаків та кораблів з низькою похибкою. Саме її активно використовує ворог у війні з Україною. Згідно з інтерактивною мапою військових об'єктів, яку підготували фахівці Радіо Свобода, схожі системи густо розставлені західним узбережжям Криму. Ціни на дизельне пальне в окупованому Криму невпинно зростають. Найдорожче у середмістях бідкаються місцеві жителі. Ціни на дизель там доходять до 79 рублів. На околицях же дешевше за 72 рублі не знайти. Водії обурені, але окупаційна влада намагається знайти відмовки. Так званий глава Криму Сергій Аксьонов розповідає, що нестачу палива спричинили активні жнива та збільшення потоку туристів. Тому він наказав зробити 4-денний запас дизельного пального, щоб дещо заспокоїти обурених водіїв. А зараз дизель обичний, да? А що такий дорогой, коли подешевіє? А чому так подорожало? Просто... Всем сказали, а почему нет? Что залили Крым, в Крым не поступило ни одной помощи.
Поки немає господарів, казяться колаборанти. Один з таких окупаційний глава кримського парламенту Володимир Константінов запропонував переобладнати квартиру родини Володимира Зеленського в Лівадії на музей нацизму. Він же порівняв українського президента з Адольфом Гітлером. Раніше цю квартиру в житловому комплексі «Імператор» окупаційна влада віджала і планувала продати на потреби війни. Окупанти відновили автобусне сполучення через Керченський міст. Запевняють, що рух можливий в обох напрямках після відкриття лівої смуги минулого тижня. Щоправда, пасажирам автобусів доведеться пройти ретельну перевірку через рентген та металошукачі, бо росіяни посилили заходи безпеки, остерігаючись нових ударів. Попереду відновлення іншого прольоту, суттєво пошкодженого після потужного вибуху 17 липня. При цьому військові вантажі росіяни все одно перевозять через протоку десантними кораблями та ретельно готуються до нових ударів по незаконному мосту, зазначають в оперативному командуванні «Південь».